learningphrases.com សូម subscribe ទៅកាន់ប៉ុស YouTube របស់ខ្ញុំអ្នកស្អាតណាស់ Ты имеешь чудовый выгляд. Ты имеешь чудовый выгляд. Ты имеешь чудовый выгляд.ខ្ញុំចូលចិត្តម៉ូតរបស់អ្នក Мне подобается твой стиль. Мне подобается твой стиль. Мне подобается твой стиль.អ្នកគួរតែមានមោទនភាពលើខ្លួនអ្នកТы маешь пышатися собою. Ты маешь пышатися собою. Ты маешь пышатися собою. Кнём чочет атачрак робох не. Мне подобается твоё ставление.Мне подобается твое ставление. Мне подобается твое ставление. Не, ти не сдаб дол о мне. Ты відмінний слухач. Ты відмінний слухач.Ты відмінний слухач. Кнём чочет знам ньоньм робох не. Мені подобається твоя посмішка. Мені подобається твоя посмішка.Мені подобається твоя посмішка. Не, поті очане. Ти чудовий. Ти чудовий. Ти чудовий.ខ្ញុំចូលចិត្តឈ្មោះរបស់អ្នក Мне подобається твоє ім'я. Мне подобається твоє ім'я. Мне подобається твоє ім'я. សំឡេងអ្នកពីរោះណាស់Твій голос дивовижний. Твій голос дивовижний. Твій голос дивовижний. Кньом чочетка бакчет робогне. Мені подобається твоя відкритість.Мені подобається твоя відкритість. Мені подобається твоя відкритість. Не підтірен мом, не. Ти справді сильний.Ти справді сильний. Ти справді сильний. Кньом чочет мот сок тмей робох не.
Мені подобається твоя нова зачіска. Мені подобається твоя нова зачіска. Мені подобається твоя нова зачіска. Ти даруєш мені надію. Ти даруєш мені надію. Ти даруєш мені надію. Кньом сом соса пів клахан робохне. Я захоплююся твоєю мужністю. Я захоплююся твоєю мужністю. Я захоплююся твоєю мужністю. Не чекалок так чат до йон круп кния. Ти надихаєш всіх нас. Ти надихаєш всіх нас. Ти надихаєш всіх нас. Кньом пенчат пєп смох тронг робох не. Я ціную твою чесність. Я ціную твою чесність. Я ціную твою чесність. Не паті мену комплайн кланг не. У тебе відмінне почуття гумору. У тебе відмінне почуття гумору. У тебе відмінне почуття гумору. Кньом паті самнанг на дайбан скуане. Мені так пощастило, що я тебе знаю. Мені так пощастило, що я тебе знаю. Мені так пощастило, що я тебе знаю. Клунне краобне. Ти дуже добре пахнеш. Ти дуже добре пахнеш. Ти дуже добре пахнеш. Кньом мен ай чоп кет пі не бан со. Я не можу перестати думати про тебе. Я не можу перестати думати про тебе. Я не можу перестати думати про тебе. Не паті чалат кланг не. Ти такий розумний. Ти такий розумний. Ти такий розумний. Кньом чо чат домна робох не. Мені подобається твоя хода. Мені подобається твоя хода. Мені подобається твоя хода.
អ្នកមើលទៅស្អាតរហូត Ты маешь приголомшливый вигляд, як завжди. Ти маєш приголомшливий вигляд, як завжди. Ти маєш приголомшливий вигляд, як завжди. Кньом чочет робіб дай не кит. Мені подобається хід твоїх думок. Мені подобається хід твоїх думок. Мені подобається хід твоїх думок. Не чи мит пит пракот мене. Ти справжній друг. Ти справжній друг. Ти справжній друг. Кньом чочет піп сваха пробогне. Мені подобається твоя енергійність. Мені подобається твоя енергійність. Мені подобається твоя енергійність. Не чи у ті хо до ло бом пот муй самрап єн круп кні. Ти чудовий приклад для всіх нас. Ти чудовий приклад для всіх нас. Ти чудовий приклад для всіх нас. Кньом чочет тумнук чет робогне. Мені подобається твоя впевненість. Мені подобається твоя впевненість. Мені подобається твоя впевненість. Не мін кумнит ло ло кланг не. Твої ідеї найкращі. Твої ідеї найкращі. Твої ідеї найкращі. Кньом сом соса піп то су пу пі робогне. Я захоплююся твоїм завзяттям. Я захоплююся твоїм завзяттям. Я захоплююся твоїм завзяттям. Не потіпіся, мін тай мой. Ти такий своєрідний? Ти такий своєрідний? Ти такий своєрідний? Кньом чочет відео робогне. Мені подобаються твої відео. Мені подобаються твої відео. Мені подобаються твої відео. Не потіпіся, не.
ти дійсно якийсь особливий? Ти дійсно якийсь особливий? Ти дійсно якийсь особливий? Кньом лонг знай нанг не хай. Я закоханий в тебе. Я закоханий в тебе. Я закоханий в тебе. Не чи кам ресмей най пунлю прех атит. Ти промінчик сонця. Ти промінчик сонця. Ти промінчик сонця. Кньом сом соса піп вінг вай робо не. Я захоплююся твоєю безпосередністю. Я захоплююся твоєю безпосередністю. Я захоплююся твоєю безпосередністю. Кньом мен ай банчоп клун кньом мен ой чо чет не бан те. Ти неперевершений. Ти неперевершений. Ти неперевершений. Кньом чо чет ка танг чет робо не. Мені подобається твій ентузіазм. Мені подобається твій ентузіазм. Мені подобається твій ентузіазм. Не ті мену мін тусна висай мене. Ти візіонер. Ти візіонер. Ти візіонер. Кньом кау соса чет кумнат кнон плоу ло робо не. Я захоплююся твоїм оптимізмом. Я захоплююся твоїм оптимізмом. Я захоплююся твоїм оптимізмом. Не куа тотул бан ка ау муй нау пе ні. Ти заслужив обійми прямо зараз. Ти заслужив обійми прямо зараз. Ти заслужив обійми прямо зараз. Кньом пачі сабай чет на пе чамнай пе нёй чі муй не. Мені дуже подобається проводити час з тобою. Мені дуже подобається проводити час з тобою. Мені дуже подобається проводити час з тобою. Не тайн тай чет ло чі нич. Ти завжди такий милий. Ти завжди
такий милий. Ти завжди такий милий. Ньом чоче свай чинг тмей робос не. Мені подобаються твої нові туфлі. Мені подобаються твої нові туфлі. Мені подобаються твої нові туфлі. Не мін анакут плю сванг нэй рунг чам не. У тебе попереду блискуче майбутнє. У тебе попереду блискуче майбутнє. У тебе попереду блискуче майбутнє. Ньом чочет піп чнай продат робос не. Мені подобається твоя креативність. Мені подобається твоя креативність. Мені подобається твоя креативність. Не чи стрей до мін атіпол мене. Ти сильна жінка. Ти сильна жінка. Ти сильна жінка. Кньом рі рейна да йєнг бан чук кніє. Я такий радий, що ми знайшли один одного. Я такий радий, що ми знайшли один одного. Я такий радий, що ми знайшли один одного. Не чи борох до ку ой те тінь кланг не. Ти дуже привабливий чоловік. Ти дуже привабливий чоловік. Ти дуже привабливий чоловік. Кньом рі рейна дай бан чуб не. Я такий радий бачити тебе. Я такий радий бачити тебе. Я такий радий бачити тебе. Не мін рінг сад кланг на. У тебе дивовижне тіло. У тебе дивовижне тіло. У тебе дивовижне тіло. Кньом кат сосар не. Я захоплююся тобою. Я захоплююся тобою. Я захоплююся тобою. Опук мадай робос не пит чи мін мотана піп лё не на. Твої батьки, мабуть, дуже пишаються тобою. Твої батьки, мабуть, дуже пишаються тобою. Твої батьки, мабуть, дуже пишаються тобою.
ខ្ញុំ ទុក ចិត្ត អ្នក Я тобі довіряю. Я тобі довіряю. Я тобі довіряю. Знам я ньом робох не, тань тай твой аук ньом сабайчет. Твоя посмішка завжди робить мене щасливим. Твоя посмішка завжди робить мене щасливим. Твоя посмішка завжди робить мене щасливим. Кньом дангта, не айтвобан. Я знаю, ти можеш зробити це. Я знаю, ти можеш зробити це. Я знаю, ти можеш зробити це. Нек чи ту самдань срей самноб чет робо кньом. Ти моя улюблена актриса. Ти моя улюблена актриса. Ти моя улюблена актриса. Кньом чо чи робіб дай не ніяй. Мені подобається твоя манера спілкування. Мені подобається твоя манера спілкування. Мені подобається твоя манера спілкування. Не лобай та чіє минул о мене. У тебе репутація хорошої людини. У тебе репутація хорошої людини. У тебе репутація хорошої людини. Кньом патірі рейна даєн банчу кніє. Я такий радий, що ми зустрілися. Я такий радий, що ми зустрілися. Я такий радий, що ми зустрілися. Не потіс ан кланне. Ти маєш неперевершений вигляд. Ти маєш неперевершений вигляд. Ти маєш неперевершений вигляд. Кньом касоса чумнінь воха сах робо не. Я захоплююся твоїми риторичними здібностями. Я захоплююся твоїми риторичними здібностями. Я захоплююся твоїми риторичними здібностями. Не потічет ло кланна. Ти такий добрий. Ти такий добрий. Ти такий добрий. Кньом чу чет со самлень робо не. Мені подобається твій акцент.
Мені подобається твій акцент. Мені подобається твій акцент. Ти маєш фантастичний вигляд у цій сукні. Ти маєш фантастичний вигляд у цій сукні. Ти маєш фантастичний вигляд у цій сукні. Кьом сролане. Я кохаю тебе. Я кохаю тебе. Я кохаю тебе. Не пукай ром кланна. Ти класний танцюрист. Ти класний танцюрист. Ти класний танцюрист. Кньом чуне. Я вірю тобі. Я вірю тобі. Я вірю тобі. Не мен рухнійом лао. У тебе гарний смак. У тебе гарний смак. У тебе гарний смак. Кньом чує ця лене. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю. Не чи не чом рінг до мін теп као сол о ча мене. Ти неймовірно талановитий співак. Ти неймовірно талановитий співак. Ти неймовірно талановитий співак. Кньом пет чи мін мотна піп ле не на. Я так пишаюся тобою. Я так пишаюся тобою. Я так пишаюся тобою. Не чи не мадай до ло помпот ной кнонг лук. Ти найкраща мама в світі. Ти найкраща мама в світі. Ти найкраща мама в світі. Кьом чанг чуб не. Я хочу побачити тебе. Я хочу побачити тебе. Я хочу побачити тебе. Твоє щастя заразливе. Твоє щастя заразливе. Твоє щастя заразливе. Кньом чонг аутна тном не.
Я хочу обійняти тебе. Я хочу обійняти тебе. Я хочу обійняти тебе. Не чи опук до оча мене. Ти чудовий батько. Ти чудовий батько. Ти чудовий батько. Кньом чонг чуй не. Я хочу тобі допомогти. Я хочу тобі допомогти. Я хочу тобі допомогти. Не ку ай сролань кланг на. Ти такий чарівний. Ти такий чарівний. Ти такий чарівний. Кньом сролань пнек робохне. Я люблю твої очі. Я люблю твої очі. Я люблю твої очі. Не комплайн кланг на. Ти такий кумедний. Ти такий кумедний. Ти такий кумедний. Кньом чонг тап не. Я хочу тебе поцілувати. Я хочу тебе поцілувати. Я хочу тебе поцілувати. Не кутай чи не бонгань мод мене. Ти маєш бути прикладом. Ти маєш бути прикладом. Ти маєш бути прикладом. Кньом чо ча твоє ка чи мой не. Я люблю працювати з тобою. Я люблю працювати з тобою. Я люблю працювати з тобою. Не номо на піп і рій до мену чом винклу не. Ти приносиш радість оточуючим. Ти приносиш радість оточуючим. Ти приносиш радість оточуючим. Кньом чонг твоє ай не рік-рій. Я хочу зробити тебе щасливим. Я хочу зробити тебе щасливим. Я хочу зробити тебе щасливим. Не чи віря борох робок ньом. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой. К
ньом чонг риеб ка чи муй не. Я хочу одружитися з тобою. Я хочу одружитися з тобою. Я хочу одружитися з тобою. Не, питі срос, а не. Ти такий чарівний. Ти такий чарівний. Ти такий чарівний. Ньом чонг рух нэй чі муй не. Я хотів би жити з тобою. Я хотів би жити з тобою. Я хотів би жити з тобою. Не питі очане. Ти незрівнянний. Ти незрівнянний. Ти незрівнянний. Кньом чонг клай дочі не. Я хочу бути таким, як ти. Я хочу бути таким, як ти. Я хочу бути таким, як ти. Кньом чонг нэй чі муй не. Я хочу бути з тобою. Я хочу бути з тобою. Я хочу бути з тобою. Не чи кузнай про чам чівет робок ньом. Ти кохання мого життя. Ти кохання мого життя. Ти кохання мого життя. Не чи кру бонг рін дол оча мене. Ти чудовий учитель. Ти чудовий учитель. Ти чудовий учитель. О, коне дай не їй чи ми кньом. Дякую, що поговорив зі мною. Дякую, що поговорив зі мною. Дякую, що поговорив зі мною. О, коне чомпу ка комтро робо не. Дякую за твою підтримку. Дякую за твою підтримку. Дякую за твою підтримку. О, коне, самрап ка чуй круп байб янг робо не. Дякую тобі за допомогу. Дякую тобі за допомогу. Дякую тобі за допомогу. О, коне, самрап пілоло робо не. Дякую тобі за добрі слова. Дякую тобі за добрі слова. Дякую тобі за добрі слова.
អរគុណអ្នកដែលបានមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំ Дякую за перегляд мого відео. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за перегляд мого відео. learningphrases.com សូម Subscribe ទៅកាន់ប៉ុស YouTube របស់ខ្ញុំ។